деяких кімнатах стеля попадала. Ми робили тут такі більш потужні ремонти, відміняли багато чого. Каже голова громадської організації «Територія» Андрій Захарко про переоблаштування корпусів колишньої Гораєвської школи в Бакотахав, в якому, розповідає менеджерка організації, переселенка з Харкова Аліна Олійник, спочатку були мистецькі резиденції для пленерів-художників, воркшопи і майстер-класи для дітей і молоді, потім прихисток для внутрішньопереміщених, тепер готель та арт-простір для військовослужбовців і ветеранів війни. У цьому Бакотахабі на цей час уже пройшли реабілітацію та відпочили 60 військовослужбовців та ветеранів війни, розповідає керівниця проєкту Аліна Олійник. За її словами, ці люди тут відпочивали, а також проходили психологічні практики, арт-терапію, плавали на сапах та ходили у піші походи. Аліна каже, зараз у хабі пожильців немає, бо три табори вже відбулися. На часі останній, четвертий, тож чекають на заїзд нових груп, які тут, на Бакоті, відновлюють фізичне та ментальне здоров'я. Каже, для військових все безкоштовно завдяки виграному гранту на майже 2 мільйони гривень європейської організації. Плануємо робити цю практику сталою, тому що ми побачили завдяки відгукам цих людей, що Бакоте дійсно лікує, як можна справлятися, наприклад, з ПТСР, як можна заземлятися, заспокоюватись, справлятися з тим, що твої друзі, твої близькі люди гинуть. Всі військові та ветерани, в принципі, кажуть, що так, що їм вдалося заземлитися, їм вдалося ментально відновитися, і програма їм допомогла. Андрій Захарко каже, те, що Бакотахаб став реабілітаційним центром для діючих військовослужбовців та ветеранів, цілком логічно, бо саме такі центри можуть швидко реагувати на запити громади. Ми стали таким неофіційним культурно-освітнім центром, одна з небагатьох організацій навіть в Україні, тому що ми думали, що таких багато, насправді виявилося, що їх небагато, тому що зараз нас звертаються з різних міст, питають досвід, і ми ще вчимо інших. Хоча самі вчимось також. Тут є кухня в нас, є холодильники, стиральні машини, меблі, тобто все те, що тут дозволяє жити. Аліна Олійник розповідає, коли в хаб приїздять люди на реабілітацію і відпочинок, їм потрібні послуги місцевих жителів. Харчувати наших учасників, перевозити учасників, прибирати хаб в приміщення. Тому під час наших проєктів ще близько 10 людей в селі мають можливість заробляти і покращувати свій економічний стан. Голова Староушицької громади Анатолій Тимчук розповідає, такі ініціативи, які відбуваються за грантові гроші, в громаді вітають. Тут було 9 класів у цій школі, коли створилась громада. І навчалося 20 учнів. Щоб вона не пустувала, не стояла, ми її передали в оренду громадської організації «Територія». Після 4 таборів для військових у Бакотахабі будуть ще табори для молоді. Також безкоштовні за грантові кошти, каже Аліна Олійник. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.